Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Сьогодні поговоримо про таке. Червень – місяць обізнаності про посттравматичний стресовий розлад. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень ПТСР утричі вищий у людей, які живуть в умовах війни. Підтвердженням тому є статистика Національної служби здоров'я України. Так, у довоєнному 2021 році діагноз ПТСР встановлено понад 3 тисячам українців. У 2022-му ця цифра, ми бачимо, становила вже понад 7 тисяч. У 2023-му більш ніж 12 тисяч людей мали офіційно підтверджений діагноз. За два місяці цього року вже понад 3 тисячам пацієнтам в Україні лікарі діагностували ПТСР. У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова до пацієнтів з ПТСР особливий підхід. Ними опікуються психологи, психіатри та психотерапевти. Тільки з початку року такий діагноз отримали більше 100 пацієнтів. 60% з них військові, 40% – цивільні особи. У нас є таке відділення, центр ментального здоров'я, і зараз ми за допомогою президента, за допомогою військової адміністрації, депутатів створили такий центр, де працюють фахівці, психологи, психотерапевти, які відновлюють ментальне здоров'я для наших військових. Хочу вам сказати, що поранення в якомусь сенсі значно краще виліковуються. Поранення вони забуваються через якийсь відрізок шляху. А ось ментальне здоров'я, коли вони це бачать у вісні, коли ці всі проблеми з'являються на роботі, в житті, вони приводять до важких наслідків. Це і драми, які проходять в сім'ї, коли йдуть розлучення, це дратівливість, яка є на роботі, несприйняття тих умов, життя, яке є сьогодні, все проводить до дуже важких наслідків. Дуже багато думок про суїциди. Коли починають розриватися міни, гранати, коли прилітають ракети, коли починає гучно гудіти сирени, у кожної нормальної людини з'являється страх, вона починає думати про себе, про своє життя, про життя своїх близьких, особливо про дітей. І ось тут для всіх нас важливо, щоб ці люди не з'їхали далі в депресію та в інші стани, які дуже погано лікуються. Но особливо важливо це робота з психологами і психотерапевтами. Це в першу чергу людина повинна розповісти про всі свої тривоги, про всі свої стреси, про всі свої страхи. У лікарів більше перегруження на робочому місці. І я знаю, є такий психотерапії синдром вигорання, він більш присутній у нас, тому що люди постійно знаходяться на робочому місці. Я останні 3 доби не був на вулиці, я не знаю, яка там погода. І сам розумію, що це не так, як потрібно. Але всі ми повинні жити повноцінним життям. Це коли комфортно і всередині, і ззовні. Щоб ми робили ті речі, які приносять задоволення. Детальніше про посттравматичний стресовий розлад сьогодні будемо говорити з гостею моєї студії. Це лікарка-психіатриня Центру ментального здоров'я лікарні імені Мечникова Анна Ткаченко. Пані Анно, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю, пані Олено. І одразу, що таке ПТСР? ПТСР за своєю клінічною суттю є реакцією людини, яка перенесла травматичну подію, безпосередньо пов'язану з небезпекою для її здоров'я або соматичного повноцінного життя, її або її близьких оточуючих людин. Це може відбуватися внаслідок військових дій, які є зараз у нас в країні, внаслідок техногенних катастроф, стихійних лих, нападів, зґвалтувань, ДТП, домашнього насилля тощо.
От чи можна стверджувати, що всі люди, які переживають горе, війну, матимуть цей діагноз? Ні, це міф, тому що в більшості випадків психіка адаптується і згодом пристосовується до перенесеного стресу. І за різними даними статистики, лише від 10 до 30% людей, які перенесли травмуючу подію, будуть згодом мати ПТСР. Про які симптоми йдеться? От що може переживати людина у такому стані? Ну, напевно, найкласичніший приклад симптому ПТСР – це нав'язливі спогади або так звані флешбеки, тобто дуже яскраві, короткочасні переживання події травматичної, спогадів. Точніше, спогадів події травматичної, яка була перенесена. Окрім цього, пацієнти часто бачать нічні кошмари, вони відчувають недиференційовану тривогу протягом дня, постійну внутрішню напругу, можуть мати психомоторне збудження, підвищену дратівливість, спалахи немотивованої агресії і, звісно, що депресивні симптоми, які доходять вплоть до емоційного притуплення. От коли можуть з'явитися перші симптоми? Це відбувається одразу після пережитої якоїсь стресової ситуації, чи не завжди і ці симптоми можуть там проявитися через якийсь час? Тут не варто плутати ПТСР з гострою реакцією на стрес. Це різні патології. Якщо ми говоримо про те, що зміни відбуваються безпосередньо після перенесеної стресової події, то це гостра реакція на стрес. І її симптоми зменшуються з часом після травматичної події. Тоді, якщо ми говоримо про ПТСР, то симптоми розвиваються зазвичай від 1 до декількох місяців, частіше за все від 1 до 3. Тобто все ж не відразу, відразу не може статися. І в порівнянні з гострою реакцією на стрес, згодом симптоми ПТСР за відсутності адекватної корекції будуть погіршуватися. Пані Анно, до яких лікарів необхідно звертатися, якщо є певна симптоматика, про яку ви розповідаєте? Першочергово варто звернутися до психологів і психотерапевтів, тому що за міжнародними стандартами першою ланкою лікування ПТСР є саме психотерапевтичне втручання. І золотими стандартами є когнітивно-поведінкова терапія та EMDR, тобто терапія десенсибілізації та опрацювання рухом очей. Дуже цікаво. Тобто спочатку ми звертаємося до психолога, а потім вже йдемо до закладу охорони здоров'я. Так, лише як у випадку, якщо протягом психотерапевтичного лікування ПТСР залишаються сталими симптоми порушення сну, депресії, неконтрольованої поведінки, тоді вже варто звернутися до психіатра і отримати медикаментозну допомогу, яка є саме допоміжною, але не основною в лікуванні ПТСР. До речі, ми запитали у дніпрян, який найбільший стрес з початку повномасштабного вторгнення вони перенесли і чи зверталися, до речі, за фаховою допомогою до спеціалістів. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо. Я живу рядом с Аполло, то есть Аполло. Стресс недавно, вот тоже, которые были прилеты, баллистики тоже. Но пока не обращались. Сами делаем какие-то дела домашние, там общение с детьми, с друзьями. Відволікаєтесь? Только так. Я сам військовий, тільки недавно звільнився. І найвеликий стрес – це був те, що я не був поруч зі своєю сім'єю. Ну, мабуть, це був самий... Будучи там, хвилювалися за них? Звичайно, це ж моя рідна сім'я, кохана сім'я. Бо вони тут були одні, беззахисні, ці постійні обстріли. Тому найбільш стрес – це те, що 2 роки без сім'ї, без дітей. То це найбільш стрес у житті. Як даєте раду негативним емоціям? Як себе налаштовуєте на позитив? Ну, я знаю, я вірю в Бога. Я знаю, що більше питання, чим я можу витримати, він не дасть. До психолога ні не зверталася. На початку масштабного вторгнення виїжджала з країни. І це був, мабуть, найбільший стрес в моєму житті. З дітьми виїжджала. Адже коли ти покидаєш свою країну, свій дім, це найстрашніше. 8 місяців в Болгарії проживали. Важко, складно. Тут легше було, незважаючи на те, що вибухи і постійні тривоги, але морально краще вдома. Я з Маріуполя. Я много чого говорити об этом. Так, а коли ви виїхали?
Ми виїхали 18 марта. Тоді вже 22-го? Звісно, ми 21 день в підвалі просиділи. Вокруг нас були танки, і стріляли вокруг. Я пережила, просто у мене онкологія здесь ще була, і все. Просто я просипаюся і рада, що я жива, що у мене мої близькі живі, все хорошо, коти рядом бігають, все хорошо. Я знаю одну таку річ. Якщо ти не можеш повлияти на обстоятельства, на события, то не заморачивайся. Страх за дитину, коли обстріл був на Лівому березі і в нас був приліт ззаді дома, здання. Поряд дома здання було і дитина на цю хвилину знаходилась в ванній кімнаті з батьком, а я була на кухні, сирени не було, був зрив і вікна почали рухатись. А взагалі доводилося за життя звертатися до психологів, психотерапевтів? Ні. Мабуть, то, що чоловік, він дуже грамотно може заспокоювати. Грамотно заспокоює, коли... Ваш чоловік, ваш психотерапевт. Так, так, да, да. Так, так і є. Пані Анно, ми почули, люди рідко звертаються до спеціалістів за фаховою допомогою. От чим це може обернутися? Якими можуть бути ускладнення? На що здатна людина, у якої ПТСР? Перш за все, людина, в якої діагностований ПТСР, або навіть не діагностований, але є його прояви, знаходиться в стані постійної внутрішньої напруги та тривожного передочікування того, що ця травматична подія з нею повториться. Звісно, що це призводить до змін в її поведінці, до психомоторного збудження, до агресії та дратівливості, які можуть призводити до конфліктних ситуацій, вплоть до бійок. Імпульсивна поведінка може призводити до збільшення ризику потрапляння в ДТП. А також не можна забувати про депресивні симптоми і вірогідність самогубства. До речі, за статистикою, завершені суїциди в чоловіків більше, ніж вдвічі перевищують жіночі. Як думаєте, з чим пов'язана така статистика? Більш вірогідно, тому що чоловіки, за статистикою, набагато рідше звертаються за допомогою, це по-перше. По-друге, чоловіки частіше схильні до зловживання алкогольними напоями та психоактивними речовинами, які призводять до імпульсивної поведінки. Чоловіки, якщо можна так сказати, більш агресивні за своєю натурою і використовують більш смертоносні методи задля вчинення самогубства. А також не можна виключати те, що до статистики самогубств входять і самогубства серед військових, і ветеранів. А там все ж таки переважна більшість – це чоловіки. У вашій практиці були такі пацієнти, от які були схильні вчинити самогубство? Так, переважно до мене потрапляли пацієнти на стаціонарне лікування, які вже перед цим скоїли спробу самогубства, або були пацієнти, і є, які зізнаються в тому, що мають подібні думки або плани під час бесіди. Пані Анно, от що, власне, має насторожити рідних? На що варто звернути увагу? Які перші дзвіночки, от коли реально вже треба бити на сполох? По-перше, деякі люди можуть навіть не приховувати свої плани, вони можуть відкрито говорити про смерть. А чому вони про це розповідають? Привернути до себе увагу? Ні, не обов'язково. Є, звісно, демонстративна поведінка в таких особистості з істероїдним вираженим радикалом, але якщо людина дійсно планує самогубство, то це буде, вона не буде про це дуже яскраво розповідати. Це буде між ділом в бесіді. Вона пригадає, що, наприклад, в неї якась дуже безвихідна ситуація на роботі, з якою вона не може впоратися, або вдома, що вона знесилена перед цим. Буде висловлювати думки самопровини. Вона може роздарювати речі, тому що їй здається, що вони їй більше не потрібні. Може складати заповіт, якщо в цьому немає якоїсь гострої необхідності. Чи робити подарунки, наприклад. Так, робити такий подарунки. Останній жест доброї волі. Так, писати прощальні письма, листи. Тому це помітно. Або
може бути більш закрита поведінка. Це відсторонення від близьких, це уникання контактів з друзями, з сім'єю, якісь спалахи дратівливості або різкі коливання настрою, яких раніше не було помічено в людини. Це також має насторожувати. Якими будуть ваші рекомендації, як все ж спонукати людину з такою тривожною вже симптоматикою звернутися до лікаря? Адже завжди, коли ми чуємо психіатричне відділення, психіатрична лікарня, то ми відчуваємо якийсь певний сором, ще більше в собі замикаємося і, відповідно, ні до кого не йдемо, ні до кого не звертаємось. Перш за все, відкрито поговорити з людиною. Не бійтеся, що своїм прямим питанням ви посприяєте тому, що людина все ж таки це самогубство скоїть, якщо ви запитаєте в неї це відверто і відкрито. Дайте людині зрозуміти, що ви поруч, що ви готові її вислухати, що вам не байдуже на її стан. Але, звісно, не потрібно використовувати фрази на кшталт «не сумуй», «це від безділля», «це пройде», або «посміхнися», бо це точно не спрацює на таку людину. В момент розмови не потрібно запитувати або розмовляти щодо далеких планів на майбутнє. Будьте з цією людиною тут і зараз, бо вона знаходиться в стані прийняття рішення піти з життя. Тобто якісь плани майбутнього її зараз не цікавлять. Тобто чимось людину зацікавити, мотивувати, цього краще не робити? Ну, в даний момент. Угу. Потім, звісно, в ході вже лікування і реабілітації про це можна говорити і шукати точки опори, але в моменті точно це не допоможе. Допоможіть людині пошукати контакти спеціалістів, лінії гарячої допомоги. Анонімні навіть. Якщо людина не хоче звертатися все ж за допомогою в стаціонар, ну, або до приватного спеціаліста, то хоча б лінії допомоги. Пані Анно, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів, ми вам їх покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. Чи можна здолати ПТСР самотужки, бо йти до психолога не хочу? За моєю суб'єктивною думкою, люди, які мають високий рівень саморефлексії, можливо, можуть собі трошки згладити ці симптоми. Їм може допомогти постійна емоційна підтримка від оточуючих, розгляд себе як людини, яка перенесла травматичну подію і вижила. Тобто це є все ж таки привідом пишатися собою. Можуть допомогти фізичні вправи, переважно кардіонавантаження, а також йога, вправи на релаксацію, вправи на контроль уваги. Але я вважаю, що це не дорівнює в будь-якому разі звертанню до спеціалістів і кваліфікованої допомоги. Наступне запитання маємо від нашого глядача. Яка фаза ПТСР є найнебезпечнішою? В ПТСР немає як такових фаз розвитку, якщо тільки ми не розглядаємо строки виникнення симптоматики. Тоді можна поділити її на гострий період від 1 до 3 місяців, хронічний від 3 і більше місяців, і ПТСР з відстрокованим початком, це коли перші прояви відбуваються через рік і більше від перенесеної травматичної події. І тому, якщо перерозглянути це питання, як які найнебезпечніші симптоми ПТСР, то, напевно, на мою думку, це агресивна поведінка і депресивні стани. Тому що, як я вже казала, вони призводять до конфліктів, бійок, ДТП або... І навіть думок про суїцид. Або суїцид. І ще одне запитання. Чи є точка неповернення у ПТСР? Звісно, що за допомогою варто звертатися якомога раніше, якщо є така можливість. Але що варто знати про ПТСР, цей розлад гарно піддається лікуванню і терапії навіть через роки після його виникнення, тому ніколи не буде запізно звернутися за допомогою. Тобто, власне, ще те, про що запитують люди, чи можуть бути рецидиви, чи може це перерости у якусь хронічну форму? ПТСР – це зворотній розлад, тобто він піддається лікуванню, і цей діагноз можна в майбутньому зняти з людини, якщо так висловитися. Але десь третина дійсно може бути схильною до того, що відбудеться рецидив в майбутньому, чи розлад переросте в хронічну форму з перспективою того, що з роками відбудуться стійкі зміни особистості.
Дякую вам за роз'яснення, дякую за поради та рекомендації. Наостанок хочу запропонувати вам бліц, трішечки більше дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, звісно. Починаємо. Пані Анно, от коли у вас виникають якісь тривожні стани, стресові ситуації, як даєте цьому раду? Я зазвичай, по-перше, видихаю і намагаюся розглянути ситуацію з того боку, чи можу я вплинути на те, що мене зараз тривожить, чи ні. Тому що якщо я можу щось зробити, ось як там переживала перед сьогоднішнім ефіром, переглядала там свої нотатки і заспокоювала себе тим, що я все ж таки працюю з цими пацієнтами, я їх бачила, я навчалася за фахом. І я і в цьому цим себе обізнана. Да, і цим себе заспокоювала. Якщо я переживаю про те, що на мене там зараз впаде гілка, я, на жаль, ніяк не можу на це повпливати, окрім того, що я там відійду від дерева. І якщо, відповідно, я не можу ніяк повпливати на те, що зі мною станеться або не станеться, то ви видихаєте. Який сенс да мені про це переживати? Зрозуміло. Дякую вам за відповідь. Знаю, що у вас декілька дипломів про вищу освіту, психолог, невролог, психіатр. Яку спеціальність обрали для себе як основну і чому? Базово навчалася в Дніпропетровській медичній академії і паралельно на заочній формі навчання в Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара на психології. Оскільки я навчалася на бюджетній формі навчання, то за держрозподілом я потрапила до неврології, проходила інтернатуру за нею, але хотіла саме на психіатрію, тому, закінчивши інтернатуру з неврології, пішла на переспеціалізацію. Вийшло так, що на першому курсі, коли мої одногрупники всі кричали, били себе в грудь, що хочу бути травматологом, гінекологом, терапевтом, я була розгублена, бо я не знала, яку спеціальність обрати. Я придивлялася до всіх протягом навчання, але на четвертому курсі, коли в нас відбувся цикл психіатрії і була перша розмова з пацієнткою, яка мала шизофренію, вона сказала таку фразу, коли один з моїх одногрупників посміхнувся на те, що вона розповідала. Вона каже: «Лікар, а чому ви посміхаєтеся? Я ж вам правду розповідаю». І мене воно дуже сильно зачепило, тому що я зрозуміла, що ці люди насправді знаходяться в своїх переживаннях. Ви вирішили допомагати таким людям. Чи є у вас хобі і чи вистачає на це зараз часу? Зараз, на жаль, не так багато часу. Намагаюся щось робити, окрім роботи, як мінімум останнім часом вдалося з подругою більш-менш на постійній основі ввести сквош в наше життя. Раніше колись займалася тайським боксом та лінді-хопом. Ого, нічого собі. Було таке. Які досягнення маєте? Не маю в цьому плані досягнень, але якщо чимось похвалитися або просто про це сказати, то маю 4-й спортивний розряд з шахів. А зараз граєте? Ну, тільки вдома з кимось. Якщо знайдеться партнер, щоб пограти, то можу. Чим займаєтесь у вільний від роботи час? Я досить виснажуюся на роботі, тому що моя професія потребує постійного спілкування з людьми. І це мене дуже виснажує в плані ресурсу. І потереванити там з друзями важко після роботи, тому я переважно читаю вдома в компанії своїх двох котів і собаки. А що читаєте, що любите читати? Я за те, щоб полоскотати нерви, тому дуже люблю Стівена Кінга, але читаю, звісно, і інших авторів, там Ірвіна Ялома, Олівера Сакса та не тільки їх. Пані Анно, вичерпали ми ефірний час. Наостанок мені залишається побажати, щоб у вас було якомога більше вільного часу для ваших улюблених хобі, для читання улюблених книжок, ну і, напевно, якомога менше пацієнтів. Дякую вам, пані Олено. Дякую. Я нагадаю, лікарка-психіатриня Центру ментального здоров'я лікарні імені Мечникова Анна Ткаченко була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.